Привіт! Сьогодні буде в більшості розмовне відео без будь-якого особливого монтажу і вау-ефектів і вступних слів. І думаю, що це відео буде цікаво перш за все тим, хто дійсно цікавиться творчістю, а саме якимось, можливо, технічними питаннями. Відео буде не коротеньке, тому приготуйтеся, якщо вам цікаво, і дослухайте до кінця. Це біль багатьох майстринь, коли виріб розпускається, і це такий мій, мабуть, лайфхак. Вперше я так пробую. Для того, щоб не путався бісер з нитками, я намотала на папочку, і мені так простіше відмотала, скільки потрібно, пров'язала і знову відмотую. Вперше так я зробила і думаю, чого я цього не робила раніше. Бо інколи, коли нитки заплутувалися, то це ще години були додаткові розплутування. Чому я розпустила? Це я роблю часто. Сьогодні причина така. Як ви вже знаєте, при в'язанні гачком полотно має здатність косити. І хоч я не в'яжу по кругу і не в'яжу руським способом, я в'яжу англійським з петлею підйому, все одно полотно трішки косить. Особливо це видно на таких вузьких виробах. На широких воно не так помітно. І я ж була озадачена, як це вирішити, перелопатила, відповідно, в інтернеті кучу інформації, так і не знайшла відповідь саме на моє питання. Є такі деякі поради для тих, хто в'яже просто спіральним в'язанням без петлі підйому і в руський спосіб. Там є деякі лайфхаки. Для того, як в'яжу я, відповіді я не знайшла. Були в мене деякі припущення свої, я попробувала в'язати по боках. Я петлі в'язала певним чином. І, дійсно, полотно трішечки рівнішим було. Я в'язала ці петлі, там, здається, 5 рядків, потім таким чином петлі, знов 5 рядків, і таким чином. Але мій перфекціоніст зарубав цю роботу і сказав ні. Того, що все одно я бачила, що декілька бісеринок трішечки не так лежать в полотні. Хоча вони дають мені той ефект, якого я добивалася, щоб полотно все ж таки не так косило. І я зв'язала вже майже повністю браслет і не витримала і розпустила. Потім я спробувала в'язати по-іншому. Якщо ви знаєте, є така техніка в'язання, верніше, це не техніка в'язання, а в'язка в розкол. Вона дуже нагадує лицьову гладь при в'язанні спицями. По ідеї, полотно мало би бути рівним. Але коли я пров'язала з ентузіазмом, причому декілька рядків, і тільки тоді я помітила, що бусини лежать не отак, як в мене в'язання одна на одну, рівненько, а такими цеглинками. Щось навіть нагадує трішки, як от в'яжуть по кругу, без петлі підйому. Тобто вони в такому типу шахматному порядку лягають. І я зрозуміла, коли вже дійшла до того місця, де має починатись малюнок, що в мене просто цей малюнок попливе. Можливо, якби я складала схему з самого початку саме для такого способу в'язання, бо можна по-різному схеми складати, можливо, цей спосіб і спрацював би, і, відповідно, малюнок би лежав рівніше. Я вже не стала перероблювати схему і все заново робити, тому що тоді мені і перенабирати бісер би весь прийшлось заново. Я просто вирішила розпустити, перев'язати, навіть з тим, що полотно трошки косить, але дещо я в кінці зроблю, і я думаю, все буде нормально. А тепер, користуючись нагодою в цьому відео, ще хочу сказати трішечки про ціноутворення. І якщо вже я сказала про схему, яку я редагую, хочу ще раз згадати. В деяких відео своїх я говорила, і в мене є прям ціле окреме відео про схеми, і де я їх беру, і все одно в мене запитують. Скажу так, без пафосу, але вже більш ніж за рік я переконалася в цьому і можу сміливо казати, що такі вироби з бісеру, як в'яжу я, в Україні я не зустрічала. Знаю, колись кілька майстринь в'язали сумки з бісеру. Одна з них, в принципі, скажімо так, без особливих якихось там орнаментів в'язала. Це більш таке практично однотонне полотно. Я ж в'яжу, як ви на моїй сторінці бачите, повноцінні малюнки. Ось, то, відповідно, і схем таких не існує в інтернеті. Я не зустрічала. Я їх малюю сама. Часто ці схеми приходиться перероблювати відповідно до потреб виробу, бо коли ти починаєш в'язати і розумієш, що тут краще б так було, краще б так, чи там
трішки там щось змінити в цій схемі, тому що для цього виробу так буде краще. І такий момент ще, що я вже теж неодноразово в своїх відео казала, хто слідкує за мною, той вже це чув, що в палітрі, я в'яжу чеським бісером, в палітрі чеського бісеру, а саме там, де найстійкіше покриття, дуже багатьох кольорів і відтінків немає. І тому, коли я малюю схему, це також є причиною, чому я її часто коригую, а саме кольорову гаму. Також я хочу підняти питання ціноутворення. Я знаю, що на цю тему вже переговорено, і нікому нічого доводити я не збираюся. Скажу тільки такий ще момент. Хто ніколи сам руками нічого не створював, або немає друзів, чи хтось в сім'ї, можливо, щось своїми руками робиться. Тобто людина, яка не бачила, як створюються речі своїми руками, будь-які, я не тільки про в'язання кажу, про гончарство, про роботу зі шкірою, про ювелірку, хендмейд, будь-які. Люди, які не бачили, як це робиться, здебільшого вони і не розуміють, чому в лапках я зараз говорю такі високі ціни на хендмейд. Я навіть не хочу цю тему оговорювати. Я хочу сказати ось про що. Часто майстрині при ціноутворенні не враховують багатьох факторів. І дуже часто чомусь забувають враховувати час, який вони витрачають на створення виробу. Знову ж таки, це відео зараз не про це. Але от що хочу сказати я. Поки що на свої вироби я не враховую в ціноутворення той час, який я витрачаю на перев'язання виробу, на переробку схеми, на коригування схеми, те, що я розпускаю виріб, знімаю весь бісер, нанизую його знову, відповідно, від коригованої схеми і в'яжу. Не так, як в звичайному в'язанні. Там щось не так, якась помилка, чи просто ви щось перев'язуєте, ви розпустили, і, по суті, знову починаєте з цієї ниточки в'язати. А мені доводиться знімати весь бісер, набирати його заново, відповідно, до нового візерунку, чи від коригованої схеми, і в'язати знову. І це, чималий час на це йде. Але поки що, на даному етапі, я це не враховую в ціноутворення, хоча це також праця. І чому я так вважаю? Тому що, якби я купувала уже готову схему, по якій я в'яжу, тобто я дивлюся по ній, я набрала бісер, я в'яжу, я знаю на виході, який має бути виріб. Ось, це одна справа. Оскільки я сама коригую схеми, бо це єдиний, будемо так казати, вироби в єдиному екземплярі, і вперше я це роблю, я коригую, я купу часу витрачаю на те, щоб в результаті було те, що має бути. Наприклад, як коли я в'язала сумочки з фермуаром, і оцю лінію під фермуар ідеально, щоб утворити, я роблю не одну спробу, перемальовуючи схему, перев'язуючи, знов розпускаючи, знімаючи бісер, знов його нанизуючи. Там дуже багато роботи для того, щоб врешті-решт вийшла ідеальна схема. Тому що я це роблю вперше. Поки що я не враховую в кінцеву ціну виробу ці трудозатрати. Зараз більш я намагаюся працювати з іноземною аудиторією, виходити на неї. І тут у мене є такі думки з цього приводу, чому в мене не дуже виходить просуватися. Я інтернет маю на увазі. Швидше за все, тому що у нас пуста ніша, не заповнена, в якій працюю я. Люди просто не знають і не мають уявлення, що з бісеру можна в'язати такі вироби, які в'яжу я. От і все. Навіть аналізуючи пошукові запити, їх просто майже немає в інтернеті. Зокрема, на українському ринку. Тому реклама наша все. В Інстаграмі реклама дорога. Знову, я навіть не хочу цю тему піднімати. Я багато років вивчала маркетинг, просування в соцмережах і так далі. Хто б що не казав, які історії не розказував. Для того, щоб ефективно вистрелити, почати заробляти кошти на тому, що ти робиш, потрібно вкласти чималі гроші в рекламу. У мене такої змоги немає. Тому мені простіше йти в іноземний ринок, де люди більш обізнані з тим, що з бісеру можна в'язати не тільки якісь прикраси, і
я маю на увазі браслети, ларіати, сережки. Верніше, не тільки плести, а й в'язати, але й не тільки ці вироби. Ось, які цікавляться цим, ну і, звісно, які розуміють, що таке хендмейд, і готові оплачувати достойно роботу майстра. Всім, хто дослухав до кінця, дякую за увагу. Як я казала, це не буде якесь там супер відео з якимось монтажем і так далі. Як є, так і розказую. Якщо будуть запитання, задавайте, але якщо вони вам дійсно цікаві, того що перший час мені задавали питання, я з таким ентузіазмом на них відповідала, знімала відео, завела телеграм-канал, в якому я досить таки багато розповідала з подробицями. І, як виявилося, фідбеку практично не було. У мене тоді такий когнітивний дисонанс стався, навіщо в мене запитують, якщо на мою відповідь немає ніякої реакції. Але якщо вам дійсно цікаво якісь, можливо, нюанси, або ви вперше бачите такі вироби, як я в'яжу, у мене на сторінці побачили, запитайте, я по мірі можливості буду відповідати. Всім гарного дня, пока!